Арбітр 650 – це кемпінговий ліхтар із туристичним дизайном, який у певних положеннях нагадує Biolight Alpine Glow. До речі, посилання на огляд Alpine Glow є зверху. Ліхтар має потужність 650 люмен, чого достатньо для освітлення цілої кімнати. На максимальній яскравості він працюватиме близько 4 годин, а на мінімальній – значно довше. Це дозволяє економити заряд під час тривалих походів. Арбітр 650 пропонує кілька режимів освітлення. Розсіяне холодне світло з регулюванням яскравості та режим Downward Light, який зручно використовувати для освітлення дороги чи під ногами. Також є атмосферні RGB режими з можливістю вибору кольору і режим вогник, що створює затишок. Такі режими чудово підійдуть для вечірок біля намету або для створення атмосфери на природі. Якщо чесно, найбільш корисні режими – це розсіяний білий та Downward Light. Інші більше для атмосфери, але це робить ліхтар універсальним. Він підходить як для кемпінгу, так і для домашнього використання. Ліхтар заряджається через USB-C і може служити як повербанк для ваших гаджетів. Крім того, він має додаткові порти для зарядки, що дозволяє одночасно заряджати гаджети та використовувати ліхтар. Повний заряд займає 3,5 години. Управляти ліхтарем легко. Велика кнопка для вмикання-вимикання, зміни яскравості або кольору, а менша для перемикання режимів. Якщо затиснути обидві кнопки на кілька секунд, то ліхтар блокується, що захищає від випадкового вімкнення під час транспортування. Вага Арбітр 650 становить 508 грамів. Трохи важкувати, але це нормально для кемпінгового ліхтаря. Корпус виготовлений з міцного пластику, що робить його стійким до пошкоджень. Крім того, він має вологозахист IPX4, що дозволяє використовувати його під час дощу або в умовах підвищеної вологості. Ще одна перевага ліхтаря – це те, що його можна поставити під різними кутами або підвішувати, що робить його дуже зручним у використанні. На момент зйомки цього відео ціна Арбітр 650 становить 2380 гривень, що значно дешевше, ніж Biolight Alpine Glow. І ще один крутий бонус – це трьохрічна гарантія, що додає впевненості в його якості та довговічності. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до зустрічі у Шамбалі!